Навіщо йдете до Ради? Навіщо вам потрібні іще 5 років? Господь дає життя для того, щоб зробити корисні речі. Ми – це голос українців в парламенті, голос трудових людей, голос українських селян, українських робітників, голос нужденних сімей, голос тих людей, які хочуть жити і заробляти в рідній країні. Мій план – це сильна країна, відновлення економіки, щоб в кожної української сім'ї був повний холодильник, щоб у людей не трусились руки, коли вони отримують платіжки більші, ніж комуналка, чи пенсія, чи зарплата, яку вони отримують. Коли мене питають, чи будемо ми в коаліції з Зеленським, як ми можемо бути в коаліції з лібертаріанцями, які сповідують ліберальну економіку? Скасування всіх соціальних стандартів, відмова від держави, від соціальних зобов'язань, платна освіта, платна медицина, продаж землі. Безумовно, ми не можемо бути в цій коаліції. Тому що ми вимагаємо, щоб пріоритет був національне виробництво, перегляд меморандуму з Міжнародним валютним фондом, зниження цін на газ для громадян, для промисловості, відновлення власного виробництва, повернення заробітчан із-за кордону. Покажіть мені, де програма нинішньої влади? Що вони обіцяють людям, крім шоу? Для них жарти – це тарифи високі. Не думаю, що це тема для жартів. Для кожної сім'ї, яка не знає, як заплатити. Для них, можливо, жарти – це медична реформа. Коли люди вже в лікарнях помирають, тому що не можуть дочекатися лікаря. Тому ми йдемо для того, щоб ця влада ліберальна, які продовжують торгувати сировиною і дешевою робочою силою, не дати їм розпродати землю, не дати проросійському реваншу в новому парламенті, а він очевидний, що чобіт російського реваншу стукає, виламує наші двері, не дати відібрати в нації мову. І взагалі я претендую на те, щоб очолити парламент і навести там порядок. Ліквідувати мінімум 250 депутатів, звернути це відповідальність за кнопкодавство, запровадити сенсорну кнопку. У мене залізна дисципліна у фракції, така сама дисципліна буде в парламенті. Народ, коли дивиться, як не працює парламент, людей це бісить. Я заставлю їх працювати. Будуть як зайчики всі ходити на роботу з троєм. Я йду, щоб навести порядок і захистити людей. Захистимо Україну.